У новому сезоні реальної містики ще більше заплутаних справ. Відбуваються дивні речі. Не в сенсі дивні, а дивні. Ще більше офісних інтриг. А Тимур папа? І тільки Віри Іванівни. Та чого це в нас така атмосфера унило-печальна? Буде менше. Віра Іванівна, вас звільнено. Віра Іванівна. Жартуємо. Ложна тривога. У новому сезоні більше буде всього. Реальна містика. З 22 серпня о 10:50 на каналі Україна.